Сьогодні триває реєстрація на пробне тестування. Зареєстровано понад 3 тисячі охочих спробувати себе у зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєструватись на пробне тестування можна до 30 листопада включно і ще впродовж 7 днів необхідно його оплатити. Відбудеться пробне тестування у березні. Основна ж сесія розпочнеться 3 червня 2013 року. Перелік предметів на тестування складено таким чином, що першим буде тестування з хімії і далі йдуть всі письмові тестування з української мови і літератури, іноземної мови і російської мови. Це зв'язано з тим, що час на перевірку цих тестових завдань збільшується практично в 2 рази і тому вони будуть першими у переліку предметів. Закінчиться цьогорічне тестування 27 червня іспитом зі світової літератури. Тут невелика кількість учасників, розповідає Юрій Шейнюк. Оприлюднюватимуть результати тестування з 18 червня до 7 липня. Крім того, важливим моментом в тестуванні є і додаткова сесія, так як в ній можуть взяти участь ті учасники тестування, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії, а також ті учасники тестування, які на даний момент перебувають за межами України, тобто за кордоном, а також учасники тестування, які є зараз в місцях позбавлення волі. Тестування, додаткова сесія відбудеться з 4 по 11 липня. Прийом документів у вищі навчальні заклади триватиме цього року з 1 до 31 липня, а зареєструватись на основне тестування можна з 4 січня до 5 березня 2013 року.